Распаковываем прикольную штучку, даже актуально наш час. Радио, колонка, можливість підключення флешки, підзарядка, ну і власне ліхтарик, можливістю зарядки через USB, а також щось у нас тут є. Батарейки. Так, музыка у нас тут включается. Антенка. Ось тут. FM. Позиция. Звідки в тебе ті чари? Працює. Я без тебе всі. Ну, все як рекомендували, щоб було радіо на батарейках, щоб був ліхтар з хорошим акумулятором і можливість підзарядки телефона. Як покаже себе в роботі, буду знати, а поки просто презентую, як виглядає.